information. And after signing, we would like to hear the Portuguese. Dear Patrick, which language are you supposed to speak? We have an interpreter here. Я перекладач. I will speak Ukrainian then, and he would translate to you, and I think it would be easier. Шановні колеги, насправді, шановний Патрік, дуже радий вітати в Україні. Насправді, той рівень взаємодії і кооперації, який є сьогодні в атомній галузі між Україною та Сполученими Штатами, його ніколи не було. І перш за все, це завдяки особисто зусиллям Патріка, але це безумовно і величезна підтримка з боку Department of Energy, Дженніфер Гренхалд, це підтримка Державного департаменту Сполучених Штатів, Джефрі Пайет, це взагалі такий новий рівень співробітництва між нами, і я дуже щасливий, що це відбувається саме зараз, тому що ми починали багато процесів ще до великої агресії, це 20-й рік, але, знаєте, війна вона прискорює процеси, і ми маємо дуже великий прорив дійсно в нашій співпраці, особливо коли мова йде про виготовлення нового типу палива для 440-х реакторів. Я пам'ятаю, ми з Патріком це обговорювали, і в 20-му році нам здавалося, що 5 років на виробництво – це дуже стислий термін, а ми, по факту, завдяки Вестінгхаусу і українським фахівцям, ми зробили це за 1.5 роки. І сьогодні, завдяки цій співпраці, це паливо, воно вже завантажено в Україні. Більше того, виробництво цього палива знищило монополію Росатома в світі на такий тип продукції. Тому це дуже важливо, і це реально практично такі великі практичне досягнення і прорив, я би сказав, революція нашої спільної співпраці. Сьогодні ми ще в 21-му році, під час візиту президента України в Сполучені Штати, ми підписували документи щодо співробітництва будівництва нових блоків. І абсолютно очевидно, що тоді було, що наша кооперація з Росією в атомній сфері добігає кінця, і ми її зупинимо. І тоді ми почали говорити про будівництво і відповідно підписували документи нових блоків. Це технологія Westinghouse AP1000 реакторів, яких не було в Україні. Їх нема, до речі, на пострадянському просторі. Їх нема сьогодні в інших країнах, які використовують ядерну енергетику в Європі. Тому дуже важливо, що Westinghouse, до речі, підписав угоди про будівництво цих великих блоків з іншими країнами. Це Польща, це Болгарія. Тобто, насправді, йде такий тренд на повне заміщення російських технологій в Європі. І це дуже важливо, і Україна важливий учасник цього процесу. Сьогодні відбувається підписання контракту на закупівлю першої реакторної установки IP-1000, яка виготовлена, вона зараз вже в Сполучених Штатах. І це означає, що ми починаємо практичну реалізацію нашого курсу на, по-перше, повний відхід від радянсько-російських технологій, і співробітництва з нашими американськими партнерами задля підсилення енергетичної безпеки України і задля оновлення нашої атомної енергетики, яка як була, є і буде ключовою генерацією в Україні. Тому це дуже важливо, особливо я дуже радий, що це відбувається після КОПу-28, на якому більшість країн ухвалила декларацію про те, що завдання світу збільшити атомну енергетику тричі до 50-го року.
І в тій декларації дуже чітко написано, що без досягнення цієї мети під загрозою зелений перехід в енергетиці. А це відповідно і зелений перехід, і досягнення кліматичних цілей. Це те, що зараз є ключовим для світу в трансформації. Тому Україна, вона в лідерах цього процесу, і це дуже приємно. Ми не зупиняємося ні на хвилину під час війни, і ми будемо починати великі кроки наступного року. Тому я дуже ще раз вдячний нашим партнерам і дуже радий, що ми сьогодні маємо таку нагоду. Дякую всім. Patrick Friedman, President. Церемонію обсайнінг та еквіпмент Фредка Манаголушенка. Будь ласка, сторони, прошу підписати. Від Національної атомної енергетичної компанії «Енергоатом» Костисов Петро Котін, від Вестонгаус, президент та генеральний директор компанії Вестонгаус, Сполучені Штати Америки. Now we have opportunity for mass media just ask a few questions regarding. Ну, можливо, насправді це дійсно історична подія в чому? В практичності. Бо ми планували це ще в 21-му році, як я казав, ми підписали цілий ряд меморандумів про будівництво блоків за новою технологією 5000. Щойно Патрік зазначив, насправді це одна з найпрогресивніших технологій в атомній енергетиці. Вона має велику кількість особливостей. Я не буду довго в технічних деталі, але навіть з урахуванням те, що у нас усіх на слуху, це блекаути атомних станцій. Це те, що, на жаль, ми спостерігаємо і минулого року, 23 листопада, це був блекаут всіх атомних станцій через терористів. Запорізька атомна станція вже 8 разів була в блекауті, то якраз, до речі, технологія 5000, вона дає можливість підтримати системи безпеки навіть у разі блекауту, навіть при відсутності окремого дизель там генераторів або інших систем живлення. Тому це дуже важливо, це дійсно сучасна технологія. Це технічний бік справи, політичний бік справи. Це наш рух від Росії, це не тільки наш. Україна показує лідерство сьогодні для багатьох країн Європи, як це робити, тому що ми диверсифікували постачання палива для блоків 1000 вперше в світі. Це зробила Україна. Сьогодні ми завантажили 440-ове паливо. Це перше в світі, це зробила Україна. Купуємо, і ми говоримо, це реальне устаткування, яке вже виготовлено, це реакторна установка, яка буде встановлена на Хмельницькій станції. І ми плануємо 5-6 блок найближчим часом розпочати вже будівельні роботи після ухвалення відповідного законодавства. Ми будемо рухатись дуже швидко, розпочати відповідні роботи для того, щоб побудувати ці блоки. І насправді це велика програма реконструкції нашої атомної енергетики.
енергетики, і це нам дасть дуже суттєве підсилення енергосистеми і наблизить нас до мети, яку ми ставимо в енергетичній стратегії – це Україна, енергетичний хаб Європи. Так, сьогодні дуже важливо, який планувався ще в період того писання, про що зараз згадав міністр енергетики. І дійсно, сьогодні дуже велика для нас подія, тому що цим контрактом, який сьогодні підписано, ми фактично ставимо крапку в закупівлі обладнання для одного із енергоблоків. Тобто ми гарантуємо те, що ми його купуємо, що це обладнання буде у нас встановлено. Я дуже щасливий тим, що ми отримали підтримку і уряду України, і підтримку міністерства в прийнятті тих рішень, які дозволили нам сьогодні підписати цей контракт. А по термінам коли плануєте встановити? По термінам буде виготовлятися, як сказано було, як буде закон, а для закону ми робимо максимально всі кроки, які потрібні для того, щоб надати необхідну документацію для його прийняття. І фактично ми розпочинаємо зразу після того, як закон буде затверджений. А що за закон? Закон про будівництво 5-6 енергоблока. На законодавчому рівні? Так, це так, на нас... сьогодні на законодавчому. На законодавчому рівні. Минулого року для розробки техніко-економічного обґрунтування, це як перед прийняттям закону, ця робота вже завершується. Відповідно, ми йдемо в такому досить скоординованому графіку. Тобто зараз ми закінчуємо роботу з техніко-економічним обґрунтуванням, далі буде ухвалений відповідний закон. І відповідно дуже добре, що ми вже по факту, ми сьогодні говоримо, що ми вже наближаємося до того, що ми почнемо реальні будівельні роботи, а остаткування, зокрема реакторна установка, вона вже в нас є. Вже на території України? Ні, вона в Сполучених Штатах. Петро Борисович, розкажіть, будь ласка, скільки мегаватт? Ще за назвою своєю 1000 мегаватт, але енергоблок фактично розрахований на 1100 мегаватт електроенергії. Це більше, ніж ті реактори, які ми зараз маємо, в 1000. У нас технологія абсолютно нового рівня. І фактично, як вже було сказано міністром, ті риси безпеки, які заложені в саму технологію, вони дозволяють говорити про безпечне виробництво електроенергії атомними блоками на майбутнє покоління. Чи змінилась попередня оцінка Ексімбанку і так далі? Це буде змішане фінансування, тобто це і кошти компанії, і безумовно це залучені кошти, відповідні перемовини вже проведені з Ексімбанком Сполучених Штатів. У нас є повне розуміння. А стосовно вартості? Вартість десь близько, десь близько 5 мільярдів. Гривень? Доларів. Якби гривень, ми б вже набудували. Це бюджетні кошти? Ні, це кошти компанії і залучені кошти кредиту. Чи є можливість, що шостий блок за технологією Вестон Хаус буде побудовано швидше, ніж HS-3-4? Насправді по HS-3-4 в нас рівень готовності дуже високий, будівельний. Тому, але ми, до речі, і коли говоримо про HS-3-4, ми так само це плануємо в тісній співпраці з компанією Westinghouse. Подивимося. Я думаю, що все-таки третій буде скоріше, ніж п'ятий-шостий, але в принципі нам важливо. Знаєте, тут дуже важливо почати, тому що для нас же теж це, ми ніколи не будували IP-1000. Якщо Україна за часів незалежності добудувала два блоки ВВР-1000, то IP-1000 ми не будували. Тому дуже важливо це з точки зору і досвіду, і навчання людей, щоб ми пройшли цей шлях. І далі у нас же великі плани. У нас же великі плани. Ми плануємо будувати і нові станції. Тому це дуже важливо. Якщо цікаве питання, що саме ви сказали, згадали про шостий енергоблок. Шостий блок був перший побудований, не по відношенню до третього. Третій, я сподіваюся, ми дійсно зробимо так, як сказав міністр, але по умовам майданчику, третій, четвертий блок, потім п'ятий і шостий, нам потрібно місто для того, щоб розміщувати будівельне обладнання, таке чином. Інше. Таким чином, шостий блок буде перший, п'ятий блок буде мати то місто, з якого ми будемо брати будівельне обладнання для 3-го, 4-го і 6-го енергоблоку. Запитання до Патріка.
важлива ця угода для Westinghouse в плані кооперації держав США, України і відходу від російського? From moving away from Russian cooperation with Russia and prohibition of the use of Russian uranium. So I think this agreement is fairly fundamental, because so far when we're discussing about energy security, it was on the basis of the existing plants, and that's addressing the short term and the mid term, but it's not addressing the very long term of the energy system. Sure. Дуже фундаментальне значення цієї угоди насправді, тому що коли ми говоримо про енергетичну безпеку, то зараз ми розглядаємо енергетичну безпеку на базі того тих потужностей, які є в Україні. Але якщо дивитись у майбутнє, у більш перспективне майбутнє подальше. And as Ukraine is thinking about the long term and how to add new capacity to follow the evolution of the demand and to replace the existing plants, DAP 1000 is today considered as the best available technology in the world, with 5 units already in operation and 5 more which will be completed in the very next few years. І коли Україна починає дивитися більш далі майбутнє, тобто коли треба буде виводити з експлуатації старі ядерні блоки і замінювати їх новими потужностями, то будівництво саме енергоблоків AP1000, воно дуже перспективне. 5 блоків вже зараз знаходяться в експлуатації у світі, 5 блоків ще майже готові до пуску. І це дуже перспективна технологія, і при погляді в майбутнє дуже важливо спиратися на цю технологію. It has already been selected by countries like US and China, and even in China it competes with all the other reactors and is very economic compared to the question that was coming on the cost of electricity. And has also been selected by Poland, Bulgaria, and is considered in many other countries. Ці реактори вже працюють в США і в Китаї. Треба сказати, що в Китаї щодо вартості електроенергії, в Китаї вони дуже конкурентно способні, ці реактори конкурентно здатні, саме AP1000, і навіть на фоні загалом розвиненої китайської енергетики. І також такі країни, як було сказано, як Польща, Болгарія розглядають будівництво цих реакторів, і ще й ряд інших країн, які теж думають про це. Скажіть, будь ласка, це нове таке будівництво, нове обладнання, чи буде? Безумовно, захист посилиться, ви ж бачите, і результати роботи. Найкращий захист – це ППО. Будь-які конструкції, які ми робимо, ми багато зробили, так, вони будуть допомагати, але ключове – це питання, наскільки ППО в стані буде захищати небо. Тому тут я сказав не дарма, я якраз акцентував на цьому, що тут важлива яка технологія, яку технологію ми імплементуємо. То якраз технологія AP1000, вона найбезпечніша у разі певних ситуацій, або у разі аварій, або у разі, що, не дай Боже, щось сталося. Тому це теж бралося до уваги, тому що це важливо. На жаль, ми розуміємо, що військові ризики, я вам скажу, що це, в принципі, виклик для всього світу. Тобто всі будь-які атомні об'єкти, вони в своїх проєктних загрозах, вони не розраховані на атаки ракетами, танками і там реактивною артилерією, як це в нас відбувалося в Запоріжжі. Тому насправді це великий виклик, але ключове – це те, що сама технологія, вона є безпечна. Навіть у разі, якщо щось, не дай Боже, стається. What does this agreement signal for the future of Westinghouse role in Ukraine and in Europe and your presence in other parts of supply chain? So, it signals that definitely we're moving to the first unit of starting a new build program is a huge undertaking. And in the case of Ukraine, has already a very strong nuclear industry, so we expect it to be concerned. Ukraine has an industry, has lots of discussions with Energoatom on how to leverage that for its best. So a very transformative program also for the Ukrainian industry. Thank you. Дякую. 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 Дякую.